На Закарпатті через нерест заборонили виловлювати рибу. На порушників очікує суворе покарання, штраф до ста неоподаткованих мінімумів або навіть позбавлення волі на строк до 3 років. Також заборонено і певні види робіт на водоймах. Всі види робіт на водогосподарських об'єктах період нересту заборонені. Зокрема, будівельні роботи, роботи по розчистці русел, виявлено 32 правопорушення, з них 4 порушення по статті 85 прим. 4 браконьєрство. Навіть на спеціально визначених місцях рибальство дозволене тільки одним вудилищем з гачком або спінінгом з приманкою. Ловити можна тільки з берега. Та це не зупиняє любителів легкої наживи. Місцеві рибалки скаржаться, рибоохорона не завжди реагує на виклики щодо браконьєрів. Рибу ловлять десятками кілограм. Це 10-20 кілограм за день людина може зловити, а сидять там по 50-60 чоловік. Рибоохорона прийде, напише 2-3 протоколи. Всі розбіжаться, через 2 години всі знову прийшли на місце і знову всі ловлять. Нерест – особливо чутливий період для рибних ресурсів Закарпаття. Навіть поодинокі випадки браконьєрства завдають їм непоправної шкоди, кажуть природоохоронці. Та наголошують, існують екологічні способи риболовлі. Дозволені лише методи спортивні, тобто методи спортивні любительського рибальства. Тобто це однією вудкою з одним гачком. Період нересту бажано утриматися і від цього. Чому бажано утриматися знову? Тому що навіть якщо ви будете отут на Ужі у дозволених місцях виловлювати, скорше за все відсотків 40, що вам на гачок потрапить вид Червоної книги України. Триватиме заборона до 15 червня, а за дотриманням законодавства слідкуватиме і поліція. У відомстві наголошують, постійно проводитимуть рейди, аби виявляти злісних порушників. Степан Ткачук, Андрій Ніколаєв, Сіріус Ньюс.